У Лозівському палаці культури повністю завершили ремонт фасаду. Будівля не ремонтувалася понад 40 років та вже давно потребувала не тільки косметичного, а й капітального ремонту. У 2019 році будівельники узялися до роботи, повністю замінили покрівлю, утеплили її та фасад, замінили всі двері та встановили ліфти для маломобільних груп населення. Відновлена покрівля це. Покрівля з застосуванням технологій, мембранна покрівля. Також додатково для виконання норм по інклюзії було змонтовано домонтовано ліфт, який буде допомагати маломобільним слоям населення користуватися цим будинком культури. Було відновлено елементи благоустрію. Реконструкцію Палацу культури закінчили наприкінці листопада. Після проведених робіт будівля та прилегла територія має кардинально новий вигляд, розповідає жителька Лозової Юлія, яка споглядала за роботою будівельників. Раніше здесь не було таких дорожок, не було клумб, лавочок. Сюди нельзя було вийти особо. Сейчас удовольствием можна проводить час, здесь намного більше мероприятий проводиться. Це знаковий об'єкт не лише для міста, а й для всієї територіальної громади, розповідає заступниця голови РДА Юлія Іваненко. Тут безпосередньо отримують послуги приблизно тисяча громадян Лозової. А ще в будівлі є дитячі та юнацькі гуртки та рац. Зала вміщує понад тисячу людей. За весь час проведення капітального ремонту Палац культури працював у звичайному режимі. Будівельні роботи проводили паралельно з роботою закладу. Лозівський міський палац культури це є одним з найбільших культурних центрів на Лозівщині. Він охоплює культурними послугами не тільки місто Лозова, а й наближені наразі громади. Це і Близнюківська, і Первомайська. Палац культури в Лозовій один з об'єктів великого будівництва, який завершать у 2021 році. Його приблизна вартість 44 мільйони гривень. Наступного року місцева влада планує подати проєкт на будівництво спортивної зали в палаці культури. Христина Асика, агентство тіл відняє